17:00 на годиннику на часі новини. Рада оборони Вінницької області ухвалила рішення про заборону носіння військової форми та її елементів цивільними. Про це повідомляє прес-служба Вінницької облдержадміністрації. На випадки безпідставного носіння військової форми реагуватимуть правоохоронні органи, здійснюючи перевірку документів і можливу приналежність до незаконних військових формувань. У Вінниці презентували книгу «Добра». У ній 100 історій про добро і 100 ілюстрацій. Писали та творили діти з різних куточків України. Вінниця стала першим містом, де презентували друкований примірник книги. У продажу її не буде. Організатори кажуть, за бажанням книгу «Добра» безкоштовно зможуть отримати школи та бібліотеки України. Є стаття «За життя варто боротися» про нашого Артема. Волонтерка з Хмельниччини Тетяна Баско з подругами впізнала на одній з ілюстрацій друкованого примірника книги «Добра» свого земляка-волонтера, який кілька років тому мав онкозахворювання. Тепер, каже, у хлопця все гаразд. Лишаємо, що наш Артемчик тут. «За життя варто боротися». От він, наша гордість. Живе в Старокосинтині і Хмельницькому. Вінниця стала першим містом, де презентували друкований примірник «Книга «Добра» з реальними історіями, написаними дітьми України. Це є 100 історій про добро та 100 ілюстрацій на історії про добро. Самі ці історії добра, які у нас є в книзі, є різні учасники, вони перезнайомились між собою, вони почали спілкуватися і створювати ще новіші історії. І теж жартують, що треба другий том, третій том. Ми дані книги будемо дарувати усім учасникам, які війшли у книгу «Добра». В рамках проєкту діти не лише творять, пишуть та малюють історії про добро, а й разом подорожують, презентують книгу «Добра» в найвідоміших бібліотеках світу. Наразі групи по 70 дітей побували на аудієнції у Папи Римського та Вселенського патріарха Варфоломія. Реалізовують проєкт за підтримки Міністерства закордонних справ Естонії, Посольства Естонії в Україні, Міністерства людських ресурсів Угорщини, Посольства Угорщини в Україні та Міністра закордонних справ України. Проєкт пішов з Любомира Гузера, з того, що він надав нам духовний поштовх. Я згадую, коли дітки з Авдіївки приїжджали до Вінниці і спочатку не розуміли, де вони опинилися. Хтось дивився на наш прапор і казав, а що воно таке, а потім за два тижні співав гімн «Краще за всіх». Наразі триває третій етап проєкту. До участі у ньому організатори запрошують усіх охочих. Для цього потрібно робити хороші, добрі справи будь-якого масштабу, тобто уява, творчість ваша вітається, і відправляти нам ці всі моменти, відео та фото на електронну адресу «Книги добра». Ми, редакційна рада, тобто комітет, розгляне і буде запрошувати подорож із книгою «Добра». Поки всі примірники книги «Добра» створені і видані українською. У координатора проєкту на Вінниччині волонтера Анатолія Слівінського свої міркування з цього приводу. Є така мрія в мене, я ще організатор нагорів, перевести її на англійський язик. От, що ми дарили, і насправді вона не лежала десь в бібліотеках, а дарили навіть за кордоном, щоб її могли читати. Звичайно, якщо ми подарили її в якійсь країні Європи на англійському язику, звичайно, хтось захоче почитати, а не мучитися перекладати. Долучитись до благодійного проекту планує і Вінницьке підприємство, де друкували книгу «Добра». Ми хочемо долучитися і допомогти саме діткам Луганської області зібрати дидактичний матеріал, зібрати констовари, папір, можливо, зошити все, що потрібно діткам, і передати школам Луганської області. Книги «Добра» на презентації подарували усім волонтерам. Організатор обіцяє, друковану книгу «Добра» у подарунок за бажанням отримують і школи та бібліотеки України. У продажу її не буде. А юні творці добрих справ на різдвяні свята вирушать у чергову подорож. Куди – організатори поки тримають у таємниці. Ольга Орел, Володимир Черніков, новини. До Міжнародного дня осіб з інвалідністю у Вінниці провели круглий стіл на тему «Міст взаємодії, співробітництво для поліпшення умов життя осіб з інвалідністю у області». Мета заходу – визначення проблем та завдань у напрямку розвитку співпраці профільного департаменту соціальної та молодіжної політики та громадських організацій, які працюють з цими верствами населення. Віталію Пчолкіну 30 років. До Вінниці він приїхав з Київської області. Сьогодні представляє Національну асамблею осіб з інвалідністю. На власному прикладі розповідає іншим, як пристосуватися до звичайного життя, перебуваючи у візку. У 2007 році отримав травму,
невдало з'їхав з горки в воду і отримав травму в шийному відділі. Внаслідок цього в мене перестали працювати ноги і кісті рук. Я намагаюся давати такі речі, які можна зробити практично, підручних якихось засобів з магазинів. Це може бути якісь технічні моменти, це може бути банально, як пересісти з коляски, як підібрати коляску, як облаштувати житло. Майже ніхто чомусь не задумується, що потрібно для того, щоб комфортно перебувати в межах свого приміщення, варто прибрати пороги, розширити двері. Про це ніхто не думає і роками може жити в тому стані залежності від оточуючого середовища, від оточуючих людей. Тобто моя задача максимально показати, що людина може жити самостійно. Ще однією темою, яку обговорювали під час круглого столу, стало соціальне замовлення. Консультації, юридичні та правові послуги у Асоціації захисту прав та допомоги людям з інвалідністю отримало біля 800 чоловік. Наша цільова група – це родини, які проживають в Вінниці, в сільській місцевості, в нашій Вінницькій області, які мають дітей та молодь, людей з інвалідністю, які мають обмежену дієздатність, недієздатні, або люди, які повністю дієздатні. Це і надати інформацію, надати правильну інформацію, а коли потрібно, навіть за руку взяти, кудись привезти, домовитись. Часто буває таке, що люди приходять до лікаря на консультацію, наприклад, оформлюють ІПР. І ми говоримо, давайте своєму сімейному лікарю трубку, коли будете в кабінеті, і ми переговоримо з ними і надамо консультації, і так людина зможе швидко і якісно отримати інформаційну послугу. Наразі охоплення населення соціальними послугами складає 90%. Близько 6 тисяч осіб отримують їх у терцентрах області. Тисяча з них – це особи з інвалідністю. Зі слів Наталі Заболотної, директорки Департаменту соціальної та молодіжної політики, за 2 роки на Вінниччині створено чимало заходів та сервісів для поліпшення умов таких осіб. Проте ще є над чим працювати. Якщо ми говоримо про комфортне життя людей з інвалідністю, ми повинні розуміти це таким чином, що людина з інвалідністю, незважаючи, чи це тотально незряча, чи це слабочуюча, чи це людина на візку, чи це дитина з ментальними порушеннями, виходячи зі свого дому, вона повинна мати можливість реалізувати усі свої права. Є великі напрацювання у місті Вінниці, але транспортна доступність в районах і містах залишається проблемною. У нас поки лише в 4 містах та районах області створено соціальне таксі, яке безкоштовно можуть викликати люди з інвалідністю для того, щоб достатися до того місця, яке їм потрібно. Не всі заклади сьогодні враховують ті всі норми ДБН для того, щоб в них спокійно, безперешкодно мали доступ. Тобто працювати є над чим. Ми повинні також і працювати над тим, щоб наше суспільство розуміло, що наше суспільство для усіх. Захід мав на меті привернути увагу суспільства до осіб з інвалідністю та обговорити основні проблеми та завдання, які варто опрацювати у обласній цільовій соціальній програмі на майбутні роки. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, новини. Сьогодні у 6 вінницьких перукарнях безкоштовно стригли людей з особливими потребами. Акція щорічна, скористатися нею можна було з 9 до 14 години дня. З відвідувачами спілкувалася Руслана Ткачук. Пред'яви посвідчення і отримай послугу. Вінничан з інвалідністю безкоштовно стрижуть у кількох студіях краси міста. У цій перукарні клієнтів обслуговує майстер Інна. В такій акції з людьми з інвалідністю я працюю вперше. Чому вирішила працювати? Не знаю. Мене запитали, чи може бути такий варіант співпраці. Я сказала, що може. В цьому немає нічого такого. Якщо є можливість допомогти людині, то чому б це не зробити? Мені ж допомагають. Допомагають дуже часто. Вінничанка Ольга Михальчук з дитинства має проблеми з нижньою кінцівкою. Каже, про акцію дізналася з соціальних мереж. Побільше було б таких акцій для інвалідів. Чому не скористатися такою нагодою безкоштовно? Просто підняти кінчики волосся. Не готова до таких різких змін. Безкоштовно підстригти волосся виявив бажання і Василь Іщук. У нього 2-га група інвалідності. Каже, такою послугою у нас у місті скористався вперше. Я прийшов сьогодні зранку на указаний час, на 9:30. Іра сказала, що приходять, я постригу. І все, прийшов. Удовольствием, доволен всем.
За день в одному закладі безкоштовно стрижуть до 20 охочих. Майстри кажуть, серед клієнтів більшість – жінки. Загалом до акції «Міжнародний день осіб з інвалідністю» долучилося 6 вінницьких перукарень. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини. Це все, про що встигаємо вам розповісти. Оновлений випуск новин дивіться вже о 19:00. До зустрічі.